Вітаю! Сьогодні 29 грудня. У мене є невеличка традиція. Кожного року перед Новим роком я вирушаю до лісу, щоб назбирати грибів до новорічного столу. Погода, як бачите, справжня передноворічна, падає сніг. Я гадаю, від того наша прогулянка буде ще цікавішою. На жаль, у мене є лише близько 1,5 години до того, як почне темніти. Давайте вирушаємо на пошуки новорічних грибів. В цьому місці доволі багато повалених кленів, пеньків, також прекрасний струмок, який додає нам атмосфери. І я впевнена, що гриби також будуть. А ось і грибочки. Які ж вони красунькі. Фламуліна оксамитоніжкова або зимовий опеньок. В минулому році мені пощастило також саме в цьому місці знайти майже таку саму жменю грибів. Бачите, вони мерзлі. Зараз будемо їх добувати. Взагалі зимові опеньки зручно зрізати ножицями, але отакі мерзлі гриби ми вже не зможемо так зробити, зрізати ножицями. Тому на допомогу нам йде ніж. І дуже добре, що він отакий зогнутий. Це дуже допомагає при зборі саме деревинних грибів. Насправді я дуже рада. Дивіться, гриби молоденькі, хоча є вже тенденція до того, що фламуліна переросла в нашому регіоні. Якось вона в цьому році рано почалася. Які ж красені! Я сьогодні, на жаль, без кошика, тому що після роботи. Але в мене є ось така сумочка дитини. І я гадаю, нам якраз їй вистачить, щоб назбирати грибочків. Я вам постійно розповідаю, що зимові опеньки – це гриби, які можна їсти навіть сирими. Якщо, звісно, ви не боїтеся їсти гриби сирими. І от зараз я хочу в лісі з'їсти декілька грибочків. Вони мерзлі такі, як будуть як цукерочки. Фламуліна дуже солодкий гриб, особливо якщо ви знайдете її ось в такому стані. Маленьку, молоденьку і підморожена, вона от дійсно як цукор у вас тане в роті. Дуже смачна. Покажу вам ще одну грибну знахідку, але тут, як бачите, нема чого взяти. Фламуліна дуже-дуже дрібна. Вона тільки починає зростати. Хоча ось тут, бачите, гриби вже засохші. Невідомо, чи виростуть ці грибочки, чи не виростуть, але йдемо шукати далі. Дуже красивий дуб, не змогла вам не показати. І сьогодні ще вітер не дуже сильний, бо вчора, можна сказати, ураган був справжній. Десь тут на пеньочках в минулому році я знаходила грибочки. Цікаво, чи будуть вони... Та, я їх вже бачу! Клас! Клас! Я так рада! Ось такі фламулінки. Тут трохи підсохші. Та нічого страшного. Ви знаєте, що підсохшу фламуліну можна дуже добре розмочити в воді. Головне, щоб були ось такі світлі пластинки. Ну, прекрасно. Здається, на цих пеньках також є грибочки. Це точно фламуліна, але давайте подивимося, чи не запізнилася я сюди. Бо тут вже гриби виглядають так собі. Ну так, вже такі темнуваті пластинки. На запах зараз так і не скажеш, тому що вони підмерзлі. О, а оці, до речі,
я візьму. Тут от також фламуліна засохла, не встигши вирости. Дуже дрібні грибочки. Ну що, останній на сьогодні пеньочок, і нарешті мені пощастило. Доволі така велика родина грибів. Та й ніби виглядає непогано, правда? Ось тут ще трохи. Так, давайте подивимося. Ну, в принципі, так. Ще можна взяти. Зараз я спробую обережно позрізати це все ножем. Ось і добігла остання в цьому році моя лісова прогулянка. Покажу вам результат. Ось наші грибочки до новорічного столу. Результат непоганий. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Грибів ми з вами назбирали трохи більше 200 грамів. І готувати я планую закуску. Хоча б хвилин на 15 лишу гриби у воді, щоб оці наші підсохші фламулінки, вони розмокли. Потім швиденько помию їх. Подавати закуску буду ось в таких кошиках. І для початку мені потрібно підсмажити на вершковому маслі фламуліну. Потім я туди додам декілька ложок сметани. Краще б вершки, але в мене є 20% сметана. Кукурудза, тертий сир, а зі спецій в мене сушений часник та чебрець. Солодка фламуліна дуже добре поєднується з солодкою кукурудзою. Мені такий варіант дуже сподобався приготуванням. Я тепер ще хочу салат спробувати приготувати. Мені здається, що сюди добре буде пасувати ананас. Кошики дуже яскраві, не вистачає чогось зелененького ще сюди. Ну, додамо укріп, тому що, як ви бачили, на дворі сніг лежить. І, на жаль, з лісу зелені я вже не принесу. З-під снігу не відкопаю. Хоча, якщо ви бачили моє попереднє відео, то я там збирала дикорослу молоду зелень. Готуються такі кошики грибні дуже швидко, як ви бачили. З 200 грамів грибів в мене вийшло 12 штучок. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. А я бажаю нам всім тихого, мирного Нового року, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.